Друзі, черговий брифінг, присвячений пропаганді та фейкам держави-агресора. Повітряна атака на Краматорськ залишається топ-темою номер один. І Росія знову намагається всіма доступними методами перекласти відповідальність за цей страшний злочин на Україну. Традиційно вкидають через свої анонімні та пропагандистські канали різноманітні фейки, щоб зняти з себе відповідальність за цю криваву повітряну атаку. Насправді доказів того, що саме Росія стоїть за цими діями, за цими смертями в Краматорську, більш ніж достатньо. Ну, по-перше, офіційні органи, зокрема Пентагон США, повідомляє про те, що ракетний удар з комплексу «Точка-У» по залізничному вокзалу в Краматорську, внаслідок якого загинуло більше 50 осіб, був здійснений саме російськими військовими, попри намагання російського командування зняти з себе відповідальність. На це вказують розвідувальні дані та аерозйомка, яка є в розпорядженні американського міністерства оборони. Але для того, щоб не бути одностороннім, подивимося, що про повітряну атаку, зокрема щодо залізничної інфраструктури, казав один з ідеологів цієї війни. На жаль, в минулому народний депутат України, а в останні місяці один з потенційних гауляйтерів на території України, як його називали в західних медіа, Олег Царьов, він напряму писав в своїх соціальних мережах: «З запада на восток України по железній дорозі поступає жива воєнна сила з Западної України. Іноді хочеться подарити школьну карту железних дорог, приймаючим рішення лицам. Якщо б вони на неї посмотрели, то стало б понятно, що максимум трьома точечними ударами можна паралізувати все движення на многі місяці», писав Царьов в соціальних мережах на цьому тижні. На тижні, коли відбулася ця страшна атака проти Краматорська. Фактично, через ці публічні медіа він не просто закликав, а оголошував наперед плани держави-агресора. Ну і заява росіян, агресора, про те, що в них немає точки У на озброєнні, вона розбивається про їхні попередні заяви, коли вони публікували про ракетні пуски з точки У в ході спільних навчань Росії та Республіки Білорусь, які відбувалися в лютому цього 22-го року. Відповідно, наявність цього озброєння ніким не заперечується. Наявність планів бомбардувати залізничну інфраструктуру ніким не заперечується. Насправді, більш ніж достатньо. Раніше теж вони бомбардували, але це не призводило до таких значних людських жертв. Ну і розвідувальні дані найпотужнішої спецслужби світу теж вказують на причетність Росії до цієї атаки на Краматорськ. Тим часом держава-агресор намагається загравати суспільною думкою на окупованих територіях і намагається створити фейкові органи влади в окупованих містах для того, щоб через ці фейкові органи влади спробувати перетягнути на свій бік тих громадян України, які стали заручниками російської агресії, тих, хто постраждав безпосередньо від Росії. Отже, мова йде про Маріуполь. В цьому місті з'явився псевдоміський голова. Ним став депутат від партії Медведчука ОПЗЖ Костянтин Іващенко. Було видано так званий указ так званого голови так званої Донецької Народної Республіки Пушиліна, яким призначили на цю посаду Іващенка главою адміністрації міста Маріуполь. Тобто йдуть за знайомим сценарієм, який ми бачили і в Мелітополі, і в Енергодарі, створення фейкових органів влади з подальшим перехопленням управління в цих містах і подальшою боротьбою за суспільну громадську думку в цих містах. Цьому депутату Іващенку вже повідомлено про підозру в державній зраді. Рішення ухвалено органами прокуратури на підставі досудового розслідування, яке здійснює управління СБУ в Донецькій та Луганській областях. Ну і ще один фейк останніх днів, який потребує викриття, це, на жаль, ми дожилися до того, що прямим джерелом фейків стає політичне керівництво Росії, зокрема спікер Державної Думи Володін, який зробив заяву, в якій звинуватив українське керівництво начебто у втечі з території України під час війни. Він коментував ситуацію в Бучі. Ще один випадок ганебної, брутальної атаки проти цивільного населення з боку Росії. І щоб зняти з себе відповідальність, він повторював наратив, який Росія просуває через своїх політичних та медійних агентів впливу. Зокрема, Володін сказав, що
те, що було в Бучі, срежиссированная постановка и спектакль, рассчитанная на западного зрителя, где, как по разнарядке, в иностранных СМИ были опубликованы одинаковые заголовки и фотографии. Нагадаю, что доведено уже и за допомогою супутниковой съемки и международных правозахисних организаций, таких как Human Rights Watch, что саме під час оккупации Россией Бучи было вчинено ці злочини. Так от, що каже далі Володин, що начебто, вдумайтесь, президент США Байден сразу же призвал к санкциям, а сидевший где-то на базе НАТО президент Зеленський срочно прибув в Бучу. Котре нагадаю, що з моменту оголошення війни президент Зеленський не залишав межі України. Весь час перебував в Києві. А такі найвищі посадові особи, як Володін, які особисто промовляють фейки, це вкотре доводить, що пропаганда і брехня є частиною державної політики Росії. Це ще раз один довод кожному з нас. Не вірити російській пропаганді, довіряти лише офіційним засобам масової інформації України, довіряти українським збройним силам, українському політичному керівництву. До зустрічі!